Один український військовий загинув на сході впродовж доби, що минає. Ще двоє наших бійців зазнали поранень. Утрати українське військо має під Мар'їнкою. Обстріли ворога на Донецьку напрямку не припиняються. Напередодні Авдіївську промзону окупанти полували вогнем без перерви 10 годин. Неспокійно було цього дня і на Луганщині. Там із бронетехніки та мінометів терористи атакували станицю Луганську. Із важкого озброєння гатили по Попаснянському району. У бік зачиненого пропускного пункту «Золоте» працював ворожий снайпер. Наші хлопці кажуть, це була гвинтівка АСВК російського виробництва. На Маріупольському напрямку, окрім Мар'їнки, під потужний мінометний ворожий вогонь потрапила ділянка передової від Павлополя і аж до Широкиного.